З 3 червня в Україні розпочинається прийом документів від абітурієнтів з Криму. Вже 4-й рік поспіль випускники з анексованого півострова можуть вступати за спрощеною системою без документів, атестатів та ЗНО. Майбутнім студентам з Криму потрібно звернутися до освітніх центрів «Крим-Україна», заповнити освітню декларацію і скласти 3 вступні іспити з профільного предмету української мови та історії України. На материку випускників з окупованого півострова чекають у 35 вишах. Всі так звані атестати, дипломи, які видають так звані органи окупаційної влади, є нікчемними і ніколи вони не будуть визнаними. Тому я наполегливо рекомендую батькам, щоб їх діти навчалися на материковій частині України. З будь-яких питань вони мають можливість звернутися безпосередньо до представництва президента. Ми будемо допомагати, починаючи з перетину адміністративної межі до вступу безпосередньо до вищого навчального закладу чи закладу середньої освіти.